Та ну таке, бля. Туда не так вали, ми в посадку йдемо, там пішком буде. Куди? За наших дітей ми б'ємося, за наших українців всіх, за нашу націю, як би сказати. Бо те, що робить Росія, це на даний момент, я вважаю, що це є геноцидом українців. І українців нема другого виходу, як тільки перемога в цій війні. Тому і б'ємося до кінця. Слава Україні! Тихий, я ворон на связи. Їх не бачу, не бачу, я понял. Там один карандаш, один. Ти зверху? Вже затримка йде. Шкіпер, шкіпер, я ворон, прийом. Знову ж таки, вони намагаються взяти в кільце, але це не означає, що в них все виходить. То якщо, ну, нас, я ще раз повторююсь, дякуючи Залужному, толковому командуючому, нам всім повезло. Нас всім все добре. І я сплю спокійно, знаю, що, що мене не заберу. В оточення я не зайду. Перепрошую. Ворон на зв'язку. Старых запасов. У меня сегодня 9 дней, как умерла сестричка. Так что ничего хорошего не чувствуешь. И ничего не знаешь. Никто бросили нас. Ни воды, ничего нету. Вот набираю воду. Видите? Чтобы помыть посуду, помыться хотя бы. Ну тут. Мам, бросай. Ясно. Так, как шо? Не знаешь. Шо? Давай. Шо? Це вони в самому місці, да, залітають, в принципі, можуть літати.